Голова Сумської обласної державної адміністрації Володимир Артюх разом з командою проінспектував громади з питання капітального ремонту доріг. Через руйнування мостів внаслідок війни уже понад рік ускладнена логістика для вантажівок, міжміських транспортних рейсів та пересічних громадян. Надважливе питання сполучення вирішували більше року. Та завдяки допомозі шведських партнерів звели понтонну переправу. Після руйнування прийшлись робити об'їзні шляхи, які проходили через населені пункти, які проходили через дорожнє покриття, яке не було пристосовано для багатогабаритних і вантажівок. Тому було прийнято рішення влітку разом з агенцією відновлення побудувати терміново оцей понтонний міст. Завдяки допомозі наших партнерів, в даному випадку це Швеція допомогла нам з цим мостом. Були поставлені завчасно матеріали, завдячуючи агенції, завдячуючи місцевим громадам, були зроблені правильні рішення, і сьогодні ми з вами відкрили цей міст. Були серйозні проблеми, коли почався період збору урожаю. Нашим аграріям необхідно було робити по об'їзним шляхам більше 100 кілометрів. Це великі втрати і часу, що важливо, ми всі це розуміємо, і фінансові втрати. Сьогодні цим введенням цього мосту ці проблеми ми вирішили. Головне, з'єднали два береги, з'єднали всі наші громади, які знаходяться біля цього мосту. І з сьогоднішнього дня починається робота по відновленню реконструкції зруйнованого у 22-му році мосту. Тобто на наступний рік, я думаю, ми з вами тут зберемось і побачимо вже новий відбудований міст на цьому місці. На сьогоднішній день об'їзд, якщо взяти для грузового великого транспорта, це 40 тонн, то він там більше 150 кілометрів об'їзд, тому що по об'їзду, який тут рядом, там обмеження руху вантажоподйомності 24 тонни. Тому було прийнято рішення Укравтодором про будову паромної тут переправи. Ми зараз бачимо, що вона вже збудована, залишилося тут влаштувати прямі під'їзди. Зараз воно тимчасово, але вже рух можна з сьогоднішнього дня розпочати рух по цьому новозбудованому мосту. Очільник громади Костянтин Гаврильчук розповідає, містяни потребують капітального ремонту доріг. Працювати ще не почали, але планують завершити всі роботи до 1 листопада. На ремонт доріг в місті виділили понад 25 мільйонів гривень. За ці кошти відновлять дорогу на 3 вулицях міста. Це насправді для нас дуже велика подія, що дасть змогу, по-перше, не дасть більше руйнування житлових будинків, тому що при цих дорогах, коли їде габаритний транспорт, вже і цоколь, по суті, і стіни будинків дають тріщини. Якщо ми її відновимо, це буде взагалі чудово. Плюс відкриття мосту розвантажить частково наше місто від техніки, яка рухається, і ми хоча б відновимо цю дорогу. І вона буде залишатися в резервному, в майбутньому, не дай Боже, чогось, ми зможемо рухатися. Ці гроші, вони дають перспективу в розвитку, чому і ми особисто далі будемо продовжувати ремонтні роботи і спілкування, і далі рухатися по цьому. По суті, в цій дорозі зацікавлені не тільки наша громада, але всі громади, які перебувають трошки і далі, там і Шоска, і Глухів, і Кролевець, і Білопілля в тому числі, тому що навіть і в зимовий час через нас рухаються і на Білопілля, і на Суми весь транспорт, який йде через Київ-Московську трасу. Він в основному повертає в Кролевці саме до нас і рухається через цю дорогу вже в напрямку Сум. Інших шляхів, які були б коротші по логістиці, на жаль, немає. Лише саме ця дорога, яка, по суті, життя важлива для багатьох громад і для нашої особливо, тому що ми, по-перше, її відновимо, дай змогу рухатися мешканцям і будемо далі рухатися і жити. Надія Вайло говорить, що ремонт доріг в її громаді – також надважливе питання. На це було виділено понад 15 мільйонів гривень. Завершити роботи планують до 1 листопада. Це дорога, яка на сьогодні виконує і роль об'їзної дороги, і
роль артерії, де дуже багато є міського транспорту. Ось ми десь позаду нас зупинка, де зупиняється наш міський транспорт. Очільнику обласної адміністрації розказували про плани і показували вже виконані роботи. На ділянці довжиною в понад кілометр зробили капітальний ремонт. Кошторис робіт склав 10 мільйонів гривень. Після проведення роботи з профілюванням, тобто той матеріал, котрий був відфрезерований матеріал, котрий залишився після фрезеровки, його спрофілювали автогрейдером. Місцями локально подобавляли ще щебенево-піщаної суміші. Потім зробили розвив органічних в'яжучих цей мульцебітумна і влаштували вирівнюючий шар з асфальтобетону дрібнозернистого. Середня товщина шару 6 см. Гарантія на скільки років? Ну, я думаю, що років 5 воно буде стояти. Я думаю, 10 років воно буде стояти. При такій інтенсивності движення, ціни дороги, загальне користування державного значення, де інтенсивність руху значно більша. Якщо тут не буде допускатися, не буде перегруз транспортних засобів, які рухаються великовагових, то ця дорога 10 років відстоїть. Сьогодні в країні першочергове виділення коштів на потреби Збройних сил України. І все ж, обласна адміністрація вишукує можливості для відновлення мостів, ремонту доріг та об'єктів соціальної інфраструктури, зруйнованих окупантами. По-перше, життя на часі завжди, під час війни. Життя продовжується в наших прикордонних громадах. І ми все робимо, щоб люди не страждали від тих умов, в яких вони сьогодні опинились. Умови, коли кожного дня є обстріли, коли припиняється вода, енергопостачання, і ще й коли немає доріг, а це і медичне забезпечення, це і школи, це все це продовжується. Тому ми це виконуємо і будемо виконувати, безумовно, там, де це конче необхідно.